Христос воскрес! Слова Господа! Слава Господу! Ми можемо почути це вітання Великдень тут по всьому краю. І чуємо не тільки вітання, а й відповідь даємо один одному «Воістину воскрес!». Біда тільки те, що вітаючи один одного, деколи забуваємо про самий зміст цього вітання. Перший свідок, який воскресіння Ісуса Христа дав першим свідкам, це був ангел. Про це ми читаємо в Евангелії від святого Марка в 16 главі так. А він промовляв до них: «Не жахайтесь, ви шукаєте розп'ятого Ісуса Назарянина. Він воскрес, нема його тут. Ось місце, де його поховали були. Але йдіть, скажіть учням його та Петрові, він іде в Галілею попереду вас, там його ви і побачите, як він вам говорив». Дорогі брати і сестри в Ісусу Христі, сьогоднішні вченики Його, давайте не тільки вітати будемо один одного з цим святом, як робимо це з року в рік, а давайте будемо напоминати один одного про те, що Він дійсно воскрес і живий. Будемо напоминати один одного, як Він повів нам, щоб ми напоминали один одному про те, що Він між нами. Будемо це робити так, що будемо любити один одного. Будемо один одному допомагати. Будемо шукати ті місця, де Він іменно і знаходиться, як Він це дав нам в своїй заповіді. Христос воскрес!